це влаштування внутрішньо переміщених осіб. Далі поговоримо з Іриною Верещук, віце-прем'єр-міністром, міністром з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Ірино, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Пані Ірино, от, ну, як ми бачимо, дуже багато програм різних, які створив уряд, і не тільки, і місцеві громади, для того, щоб підтримувати внутрішньо переміщених осіб. Наскільки от вдається підтримати цих людей, які приїхали, облаштувати їх і знайти їм роботу? Як правильно кажуть, зайняті руки ніколи не опустяться. І завдання уряду – зробити так, щоб ті люди, які переїхали, які потерпають від того, що залишилися так без домівок, без свого майна, без звиклого образу життя, знайшли найперше, ви дуже праві, роботу і, очевидно, житло. Так? Це дві основні проблеми, над яким зараз працює уряд, регіональні влади, місцеві влади, разом з міжнародниками, з волонтерами і з підприємцями. А як ви вважаєте, чи варто ще нам чекати хвилі переселенців? Ні, надзвичайно великих хвиль ми не очікуємо, бо в плановому порядку, ви знаєте, ще з літа місяця у нас працює евакуаційні потяги з Херсона, з Харкова, з Кривого Рогу. Ми маємо обов'язкову евакуацію з Донецької області. Ми розуміємо, якою є кількість людей, ми знаємо, куди ми їх довозимо, як розміщаємо, за що там будуть люди первинно адаптовані, так? І, звичайно, про інтеграцію теж не забуваємо. Ну, от ви згадали Донецьку область. Я пам'ятаю, що минулого тижня ви казали, що в Бахмуті зараз залишається ще, ну, приблизно 6 тисяч цивільного населення. Ну, це жахлива цифра. Те, що там зараз от відбувається, і те, що там люди залишаються, ну, це просто жах. А чому вони не виїжджають? По-різному. Одні бояться невідомості, бо не знають, чи їх там чекають, чи їх там зігріють, а пропаганда ворога зробила свою справу, так, щоб зневірилися люди. А є такі, які бояться попросту виходити зі своїх сховків, так, бо настільки щільні обстріли, що вони бояться, що не переживуть дорогу, бо це часто старші люди, це часто маломобільні, і що казати, жінки з дітьми. Зараз в Бахмуті триває евакуація, з Часового Яру також ми щодня вивозимо, евакуйовуємо людей, і кількість уже зменшується. Однак так, ви праві, люди все ще там залишаються. А які регіони ще готові приймати, найбільше підготовлені для того, щоб приймати переселенців? Звичайно, це Західна Україна. Я от щойно повернулася з Рівненщини, з Волині, і там є резерв, там можна приймати переселенців. Наприклад, Львів, як на мене, уже кожен шостий уже переселенець, так? Тобто треба уже розвантажувати, треба тримати баланс. Закарпаття, до прикладу, 350 тисяч живе. Нам потрібно розуміти, що баланс тут дуже важливий. А от Рівненщина, наприклад, радо прийме людей, Тернопільщина, Волинь. Ми робимо так, щоб люди відчували комфортно себе у цих регіонах і не відчували себе зайвими або, не дай Боже, обтяженням для громад. Ну, ви от раніше казали, що реінтеграція внутрішньо переміщених осіб має стати таким пріоритетом для регіонів. А як ви це бачите? Ми бачимо це найперше. З центрального уряду буде прийнята стратегія. Ось буквально на днях ми вже її розробили, ми довго працювали. І найголовніше – це стратегія, це наш досвід. В тому числі негативний. Так, ми розуміли, що у березні, у квітні ми не могли надати таку підтримку, як, наприклад, надавали волонтери і міжнародні організації. То вже зараз ми повністю, як уряд, опанували ситуацію, контролюємо процеси. І ви, напевно, це бачите. Так, ви не бачите хвиль і тисяч людей, які на перонах не знають, куди їхати і попросту розгублені. Люди мають необхідну інформацію, люди розуміють, до кого можуть звернутися. ОВА включилися в процеси. Отже, буде прийнята стратегія нашої інтеграції внутрішньо переміщених осіб до 2025 року, яка включатиме усі етапи від прийняття рішення щодо переміщення і навіть етап, коли людина приймає рішення повернутися уже на деокуповану територію або там, де немає бойових дій. А що ще змінилося за рік? Тому що за цей рік нам довелося багато чого пережити, багато треба було приймати рішень популярних, непопулярних. От що ще змінилося для того, щоб інтегрувати людей?
Звичайно, як я і кажу, ми отримали безцінний досвід. Напевно, немає в світі, і це визнають міжнародні організації, ООНівські, Міжнародний комітет Червоного Хреста, немає в світі держави, де б таке було масове переміщення, такий масштаб, так, коли мільйони переїхали зі своїх місць, хтось виїхав за кордон, хтось залишився на території держави, де ведуться активні бойові дії. І зараз наше завдання – всіх разом, і громадянського суспільства, і місцевої ради, і в тому числі міжнародних організацій, нас як уряду, парламенту, Офісу президента, зробити так, щоб цей весь досвід викристалізувався в інституційних проєктах і програмах. Працевлаштування, ми вже з вами про це говорили, дуже важливо в 2023 році знайти інструменти, всі, які тільки можна залучити, щоб було працевлаштовано якомога більше внутрішньопереміщених осіб. І житло, відновлення житла, fast recovery, а також відновлення довготермінове інституцій, а також соціальної інфраструктури. Пані Ірино, от ви зазначили, що зараз працюєте, всі працюємо над тим, щоб не тільки людей от поселити десь в регіонах, але потім і повернути назад. Ну, от я, наприклад, нещодавно спілкувався з переселенцями з Бахмута, і там дві дівчини, вони кажуть, що ну там від Бахмута вже їх будинки, вже немає цих будинків. От вони кажуть, куди ми будемо повертатися? От як повертати людей потім назад? Чим їм допомогти? Якщо люди вирішать залишитись на територіях і в громадах, куди вони приїхали, то наше завдання буде знайти їм там роботу, перекваліфікацію, до прикладу. Ми разом з Міністерством освіти та науки розпрацьовуємо, власне, програму перекваліфікації людей, щоб вони отримали фах, якщо потрібно, так, за кошти донорів або держави, отримали можливість безкоштовно перекваліфікуватись з подальшим отриманням робочого місця. І також буде робоче місце, буде стояти питання житла, так, як орендувати приміщення, а потім і знайти для себе нормальну прийнятну форму чи іпотечного кредитування, так, чи доступних інших форм, щоб отримати соціальне житло, житло, в якому будуть жити наші діти і внуки. Отже, якщо люди залишились і хочуть залишитись на територіях, куди переїхали, це один вид підтримки держави. Якщо ж люди хочуть повернутися, до речі, таких теж дуже багато. Я знаю дуже багато людей, які досі повертаються на Харківщину. Вони повертаються в Харків і попри інтенсивність обстрілів будують там своє життя. То ми маємо допомогти таким територіям окремо, так, це мають бути території пріоритетного розвитку. І ми теж над цим працюємо. Є вже напрацювання щодо законодавства, а також практичної реалізації. До речі, ці дівчата теж хочуть повернутися в Бахмут. А ще люди хочуть повернутися і в Крим. Наскільки от буде складним реінтеграція Криму? Ви задаєте дуже складні питання, але дійсно вони чутливі, але про них теж потрібно говорити. Реінтеграція Криму буде найважчою, як на мене, тому що ви розумієте, 9 років тотальної окупації, де не було можливості говорити українською мовою, де не було майже можливості ходити в українську церкву, так, де не було можливості культурно збагачувати себе, де люди фактично жили під чоботом окупанта. І тепер нам доведеться відновлювати державність в Криму майже з нуля. От щойно перед тим, як прийти до вас на ефір, я була присутня на засіданні президії Конгресу регіональних і місцевих влад під керівництвом Андрія Борисовича Єрмака, де одне з питань було саме формування кадрового резерву, в тому числі в Криму. Отже, ми створили робочу групу і буквально до середини березня на засіданні Конгресу буде представлено стратегію формування кадрового резерву. Як ми готуємо наші кадри з числа ветеранів, з числа корінних мешканців Криму, корінних народів, також з числа тих, хто виїхали в 2014 році, а в нас їх майже 50 тисяч. Як ми формуємо такий кадровий резерв, щоб потім відновити наш рідний український Крим? Пані Ірино, я вам дуже вдячний за цю розмову. На жаль, ми дуже обмежені в часі. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру і відповіли на всі питання. Гарного вам дня.